1000 гривень за дві дози, з яких субвенцій влада виділятиме гроші і чи вистачить усім вакцинованим. Готові до діалогу, щоб позбутися напруги. Президент США і голова КНР провели онлайн-переговори. Війна нелегальному бізнесу. Влада Дніпра взялася за несумлінних підприємців у прибережній зоні міста. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На фронті зранку противник обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, накривав вогнем із мінометів та великокаліберних кулеметів. Напередодні окупанти 6 разів порушили режим тиші. Укріплення армійців атакували неподалік Золотого, Світлодарська, Новозванівки та Лаківки і Попасни. Застосували стрілецьку зброю, гранатомети і великокаліберні кулемети. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Також бійці збили ворожий безпілотник типу «Орлан-10», який перетнув лінію розмежування. Цей комплекс стоїть винятково на озброєнні російської армії. А ще виявили підземний схрон найманців. У ньому зберігалися протитанкові міни та артснаряди. У Невельському, яке на вихідних ворог обстріляв із важкої артилерії, місцеві досі оговтуються від пережитого. Снаряди повністю зруйнували 2 будинки. Де тепер житимуть люди? Ігор Левинок розповість. Обстріл Невельського трапився близько 1:00. І, звісно ж, люди в цей час перебували у своїх оселях, відпочивали. Ось ці 2 хати постраждали найбільше. Тут мешканців довелося буквально звільняти з-під руїн. Пенсіонерка Неля Іванівна показує, що залишилося від її будинку. Руїни, хату відновити неможливо. Ні, якого спитати? Я мала, я б йому подивилася очі і сказала, ти знаєш, куди ти стріляв? Як під час моторошного обстрілу вдалося вціліти, жінка і сама не розуміє. Це її із чоловіком сусіди діставали з-під завалів. Хоча утром сьогодні встала, кричала, лучше б нас убило, у мене була така істерика. Дочка мені дзвонить, мама, раді Бога, я піду свічки поставлю за те, що ви живі. Я кажу, як жити далі? Ворог годину бив по мирному селу з артилерії. Лежать нерозірвані гаубичні снаряди. Невельське розташоване за 4 кілометри від передової. Армійських позицій та укріплень тут немає. Під вогонь потрапили військові медики. Тяжкого поранення зазнав 53-річний санітар. Працювали міномети різних калібрів та ствольна артилерія калібру 122 міліметри. Пошкоджено 7 будинків, 2 з яких геть зруйновані. Куди податися? Пані Неля планує поїхати до доньки у глиб Донеччини на підконтрольній території. Хата 68-річної Людмили Момот теж ущент розбита. Пенсіонерка дивом уціліла. А що, все завалено, руїни лежать. Куди йти, як вибратися? Не знаю. Так я попряму і полізла по кучі. Ноги пообдирала всі. Тепер єлі ходю. А зараз диви. У сина, це ж син. Син там живе на тій вулиці. Комісія військово-цивільної адміністрації нині оцінює збитки. За пошкоджене житло людям обіцяють компенсації як з державного, так і з місцевих бюджетів. 300 тисяч компенсація за повністю зруйноване житло. Ну, зараз просто що зима ж уже насувається, і холоди, наскільки це швидко? Це робиться не дуже довго, це можна на протязі 2 тижнів зробити. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Новопризначений міністр оборони України Олексій Резніков зустрінеться з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Переговори відбудуться у США цього тижня, повідомив речник американського оборонного відомства Джон Кірбі. За його словами, Резніков приїде до Вашингтона для ознайомчої зустрічі, під час якої обговорять ситуацію з регіональною безпекою. Ангела Меркель поговорила телефоном з Олександром Лукашенком щодо ситуації на кордонах Білорусі з країнами ЄС. Як зазначили у прес-службі канцлерки Німеччини, йшлося, зокрема, про надання гуманітарної допомоги для біженців. Від початку минулого тижня на білорусько-польському кордоні скупчилися тисячі нелегалів. Вони живуть просто неба. Щоб потрапити до ЄС, час від часу штурмують огорожу, намагаються прорвати сітку, жбурляють у польських прикордонників каміння. Забрати своїх громадян додому зголосився Ірак. Літаки мають прибути за людьми у четвер. Готовий відправляти біженців додому і Мінськ, заявляє Лукашенко. Але в Брюсселі таким словам не вірять і готують новий пакет санкцій проти відповідальних за штучну міграційну кризу.
Безпеку на українських кордонах через ситуацію у Білорусі обговорюватимуть цього тижня у парламенті і чекають на звіт міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. А в четвер депутати, ймовірно, зберуться на позачергове засідання. У монобільшості повідомляють, що розглядатимуть питання економіки та фінансів, а ще у планах нардепів ухвалення документа про підтримку малого та середнього бізнесу. Кожен, хто зробить два щеплення проти ковіду, отримає від держави 1000 гривень через застосунок Дія. Про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський. Людям, які не мають смартфона і не можуть завантажити Дію, виплатять гроші в альтернативний спосіб, запевнив глава держави. Програма стартує 19 грудня. До кінця року на неї буде виділено близько 3 мільярдів гривень. Стільки ж на початку 22-го року. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни. Щоправда, поки невідомо, яким саме чином держава надаватиме 1000 гривень тим вакцинованим, які живуть у віддалених селах і не мають змоги займатися спортом чи відвідувати кіно з музеями. Окрім того, з яких субвенцій влада планує виділяти 6 мільярдів гривень, також не повідомляють. І найголовніше, якщо порахувати, то 6 мільярдів вистачить лише на 6 мільйонів вакцинованих громадян, а нині в Україні повністю імунізованих уже майже 9 мільйонів. Понад 16 тисяч українців минулої доби захворіли на ковід, одужали майже 22 тисячі 838 людей померли. Найбільше заражені у столиці, на Дніпропетровщині та Одещині. Із четверга у червону зону увійде Вінниччина, натомість Луганщина, Херсонщина і Волинь незабаром можуть перейти у помаранчеву. У цих регіонах поменшало інфікувань і пацієнтів у ковідних лікарнях. На Буковині на щеплення кличуть телефоном, обдзвонюють людей, студенти-медики, щоб розвантажити лікарів, які на це не мають часу. Як працюють такі кол-центри, бачив Іван Сірецький. Доброго дня. Вас турбують з поліклініки. Хочемо вам нагадати про другу дозу вакцинації. Студенти Чернівецького медколеджу обдзвонюють пацієнтів першої міської поліклініки. Повідомляють, коли і куди треба прийти, щоб щепитися від ковіду. Роблять це уже півтора тижня у вільний від занять час. Ми всі добровільно, якби за покликом серця. Ми ж майбутні медики і хочемо якби допомогти. Це потрібно робити і відповідно це роблять працівники. Але вони можуть робити більш якусь відповідальну роботу. Дзвонити можемо ми. Волонтерять по 3-4 години в день. За цей час один студент телефонує майже 200 чернівчан. Вони обзвонюють в першу чергу тих, хто зробив першу дозу, а потім вже, якщо залишається у них вільний час, вони починають обзвонювати тих людей, які взагалі не мають зараз ніякого щеплення, їх запрошують на вакцинацію. Студенти розповідають, де найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації, як він працює. Повідомляють про наявні препарати, якими можна зробити імунізацію. Крім того, доводиться відповідати на питання людей. Вони можуть запитати, коли прийти. Ну, ми знаємо, що коронавак через 14 днів, Pfizer 21-28 день. Можуть запитати, от я захворів, що мені робити. Ми направляємо до сімейного лікаря. Можуть запитати, там у мене не ввели в базу даних. Також ми просимо, щоб вони звернулися до сімейного лікаря. Для студентів це свої рідна практика, можливість познайомитися з робочими процесами медзакладу зсередини. Лікарі ж кажуть, що допомога волонтерів нині на вагу золота. Лікарі зараз працюють на виснаження, вони працюють зараз, основний потік – це у них хворі. І профілактично ввечері викликати пацієнтів на щеплення – це дуже важка, кропітлива праця, тому що просто не вистачає часу. Загалом волонтерять 30 студентів медколеджу. Працюють почергово у 4 медзакладах області. Обдзвонили вже понад 8 тисяч буковинців. Якщо звернути увагу, скільки пацієнтів, верніше осіб, приходять на вакцинацію, уже черга. І це, скажімо, нас радує в тому питанні, що якийсь результат роботи оцієї кампанії зі сторони студентів, він має позитивний свій результат. І хоча студенти допомагають лікарям на волонтерській основі, у медколеджі вирішили відзначити їх за ініціативність, зокрема, і грошовими виплатами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.
Новий центр вакцинації відкрили у столичному готелі «Національний» неподалік Верховної Ради. За день там зробили щеплення щонайменше 80 людей. В пункті імунізації побував наш кореспондент Василь Богайчук. Він розповість більше. Три медичні бригади працюють із самісінького ранку. Це перший день роботи пункту, і сьогодні тут без черг. Залишився навіть вільний час для запису. Люди потихеньку приходять по запису. Запис ще не повний, не 100%. Тому в спокійному ритмі працюємо. Ні, не втомлюємося. Людей сьогодні було. Ну, от на цей час пройшло вже 35 чоловік. Ну, ще у нас тут бригада працює, у них, мабуть, стільки людей пройшло. Та якщо ж до кінця тижня тут утворюватимуться черги, то в парламенті пообіцяли відкрити поруч іще один пункт щеплення. Я думаю, що ближчим часом ми зможемо відкрити ще один центр вакцинації вже в готелі «Київ». Але ми будемо дивитися, наскільки буде попит на вакцини. Охочих вакцинують тільки за попереднім записом. На вибір одна з вакцин – Pfizer, Moderna, CoronaVac або ж AstraZeneca. Ми сьогодні більшість вакцинували Pfizer, перші і другі дози порівну, і Moderna також перші і другі дози. Ці вакцини на базі МРНК, да, найпопулярніші. Ось, ну, на другому місці йде вже AstraZeneca та CoronaVac. Імунізують усіх від 18 років, а також дітей від 12, якщо в них є всі обов'язкові щеплення. При цьому, якщо в людини декларації з сімейним лікарем немає, тоді радять із собою взяти паспорт та ідентифікаційний код. Вакцинуватися в готелі можна з понеділка по неділю, з 9 години ранку до 4 дня, та у середу з 2 до 8 вечора. Лікарі ж обіцяють щепити усіх, хто зареєструється на прийом заздалегідь. Василь Бугайчик, Володимир Семченко, телеканал «Інтер». Понад 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Росії. Майже 5 тисяч інфікованих померли. У столиці Австрії почали робити ковід-щеплення дітям від 5 років. Маленьким пацієнтам вводитимуть меншу, ніж дорослим, дозу вакцини Pfizer. Її розмір визначає на місці педіатр, зважаючи на фізичний стан та вагу дитини. Водночас у Великій Британії додаткове третє щеплення зможуть отримати люди старші за 40 років. Пацієнти навіть у коридорах. Одеський обласний центр психічного здоров'я переповнений. Серед недужих чимало покинутих людей грошей на них держава не виділяє. Немає ресурсів і у місцевих громад. Чи є вихід із ситуації, дізнавалися наші кореспонденти. Ліжка із хворими посеред коридорів. Палати заповнені пацієнтами так, що навіть пройти складно. Винужений пацієнт знаходиться в таких условиях, тому що просто другого виходу нету. Здесь все занято. У нас даже, если сейчас вот были поступления, нам некуда, некуда просто физически положить человека. Те саме у жіночому відділенні. Одеський обласний центр психічного здоров'я переповнений так званими соціальними пацієнтами. Це люди, які вже не потребують гострого лікування, але й здоровими їх не назвеш. З нас требують по 6 квадратних метрів на чоловіка. Ми не можемо це забезпечити. У нас на 45 коек, от у нас все відділення забито. Із квітня Національний центр здоров'я не виділяє на таких пацієнтів грошей. Згідно із медреформою, надалі їх мали би забрати додому родичі. Але чверть хворих не мають ані дому, ані рідних, розповідає керівник закладу. І оббиває пороги спонсорів, аби хоч якось прогодувати пацієнтів. Тобто ми їх винуждені задирати, тому що дівати їх нікуди. От парадокс состоїт в тому, що... А куда же мы их денем? Но это же не наш вопрос. Это не вопрос к медикам. Эти люди не должны быть у нас. Их Национальная служба здоровья четко эту категорию людей вычеркнула из списка финансирования. Відповідальність за таких пацієнтів держава переклала на територіальні громади, але в більшості ОТГ грошей на це немає. Та й взагалі не зрозуміло, коштом яких саме бюджетів – місцевих, районних чи обласних – мають оплачувати такі послуги. Тут я вважаю, що все ж таки не громада повинна відповідати в першу чергу за це, а ця послуга є комплексною, спеціалізованою, і повинна вона надаватися на рівні, як мінімум, області. Ці люди повинні розташовуватися в стаціонарних відділеннях психоневрологічних будинків-інтернатів. На Одещині є 5 психоневрологічних будинків-інтернатів, але всі вони перевантажені вдвічі, розповідають у обласній держадміністрації. Тож нових пацієнтів просто немає, де розташовуватися.
розміщувати. Аби запобігти катастрофі, вважають чиновники, Національний центр здоров'я має відновити фінансування таких хворих, хоча б на перехідний період. Вернуть фінансування від НСЗУ. Ці люди отримують уход. Эти люди получат возможность находиться под наблюдением врачей, ну и, конечно же, даст возможность и самим психиатрическим больницам не выживать, а повноцінно працювати. Про необхідність державного фінансування говорять і самі психіатри, адже подібна ситуація спостерігається в усіх областях країни. Прокоментувати пропозиції лікарів ми попросили Мінсоцполітики, але там відповіли, питання належить до повноважень місцевого самоврядування. І доки у владних кабінетах шукають відповіді, на вулицях уже з'являються безхатченки з психічними вадами. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал Інтер, Одеса. Потрійне ДТП сталося у Харкові. П'яний поліцейський на перехресті в'їхав у машину попереду, а коли спробував втекти, то протаранив ще два авто. Далі врізався у дерево і автівка перекинулася. За кермом був 25-річний правоохоронець із Сумщини. Його та ще одного водія ошпитали за скоєне. Порушникові загрожує до 3 років за ґратами. Справу розслідує ДБР. Війну нелегальному бізнесу оголосили у Дніпрі. Йдеться про підприємців, які облаштували у прибережній зоні Дніпра причали для яхт, елінги, кафе і водночас не мають жодних дозвільних документів. А отже, міський бюджет не отримує ані копійки. Як борються з ділками, бачила Олена Мендалюк. Одна з візитівок Дніпра – найдовша набережна в Європі. Це місце облюбували не лише городяни і гості міста, а й комерсанти. Кафе тут уздовж усього берега. Та не всі працюють законно. Тому перевірити документи взялися міські чиновники. І одразу виявили порушників. За однією адресою зареєстровано 2 кафе і жодне не має дозвільних документів. Відсутній договір оренди землі зазначеної ділянки. Також відсутній розроблений проєкт землеустрою щодо встановлення водоохоронної зони річки, бо кафе знаходиться в притул біля річки Дніпро. До інспекторів виходить адвокат зі стосами паперів. Лариса Богда розказує, кафе працює ще від початку 2000-х. Земля впорядні, документи є, але не усі. Що ж до оренди, то зараз цим займаються. Водоохоронна зона? Так, дуже важливий рік, 2005 рік. Так. Оформлена, вот сама водоохранная зона, вот она совместно с храмом. Так, 2005 год, правильно? Да. Сегодня сами уже материалы. Водоохранная зона дается на всю жизнь. Что касательно договора аренды. Да, он действительно, земли, он действительно закончился, но сейчас он находится в стадии оформления. Та попри запевнені юриста, спеціалісти управління земельних відносин виписали попередження. Адже документи погоджені більше ніж 10 років тому і мають бути переоформлені. Якщо папери не поновлять, кафе знесуть. А ось ці елінги нічого вже не врятує. Незаконність цих сооружень в тому, що, перше, у них немає землеотводу, без якого не можна почати будівництво. У них немає розрішення на початок будівництва, которое, опять же, нужно для начала строительства, у них нет, соответственно, ввода в эксплуатацию. То есть они полностью построены на берегу реки Днепр без единого на то документа. За останні кілька років комерсанти звели тут більше 20 ось таких незаконних елінгів. Хтось використовує їх як будинок для відпочинку, хтось як приватну станцію для човнів. Сейчас права собственности на этот объект в процессе отмены, на эти 20 объектов в процессе отмены. И как бы остался последний этап, это выведение данных объектов из реестра прав собственности, после чего ми зможемо відкрити доступ до ріки в цьому місці. Інспектори з питань благоустрою вже проконтролювали понад 80 об'єктів, розташованих на набережні. І майже кожен із них має проблеми або із землевідведенням, або із правом власності. Тож перевірки вирішили подовжити. Олена Мадарюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Підпільне виробництво пального викрили правоохоронці на Харківщині. Міні-завод облаштував приватний підприємець. Низькоякісний бензин змішували з різними присадками і продавали як Євро-95. Фальсифікат постачали на АЗС Харкова і області, а комунальникам і держпідприємствам продавали за завищеними цінами. Гроші розподіляли між усіма учасниками оборудки.
вартість такого пального було значно вище, ніж ринкова ціна. За результатами проведення санкціонованих обшуків, працівники поліції вилучили паливно-мастильних матеріалів та спецобладнання на суму 192 мільйони гривень. Окрім того, вилучили чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність групи осіб. До Міхаїла Саакашвілі не пустили українського омбудсмена Людмилу Денісову. Про це вона повідомила у Фейсбуці. За словами Денісової, причину відмови Міністерство юстиції пообіцяло повідомити згодом у листі. Нагадаю, проти екс-президента Грузії, українського громадянина Міхаїла Саакашвілі порушили низку кримінальних справ, зокрема щодо незаконного перетину державного кордону. У цій справі сьогодні у Тбілісському міському суді відбудеться судовий процес. Президент США та голова Китайської Народної Республіки провели переговори. Розмова відбулася в онлайн-форматі. Лідери двох країн намагалися позбутися, цитую, напруги, що виникла між державами. Перемовини ініціювала американська сторона, щоб схилити Піднебесну дотримуватися правил міжнародної торгівлі. Переговори виявилися успішними. Сі Цзіньпін висловив готовність до діалогу. Також очільники держав обговорили поширення технологій і способи протидії змінам клімату. Окрім того, Джо Байден висловив занепокоєння щодо дотримання прав людини в Китаї, зокрема в Сіньцзяні, Тибеті та Гонконзі. П'ятеро людей та один дорослий постраждали під час стрілянини у США. Невідомий відкрив вогонь біля середньої школи у місті Орара, штат Колорадо. Вогнепальних поранень зазнали підлітки від 14 до 18 років. Їх ошпитали. Житті нічого не загрожує, повідомили в поліції. Стрілець з місця події втік, його розшукують. Канада потерпає від злив. Надмірні опади спричинили повені та зсув ґрунту. Негода найбільше вдарила по півдню країни, зокрема Британській Колумбії. Влада міста Мерітта з населенням 7 тисяч жителів закликала людей евакуюватись. Паводок затопив мости, вивів з ладу міську систему стічних вод. Також в одній з громад оголосили надзвичайний стан. Зсув ґрунту заблокував дві автомагістралі. У пастці опинилося близько сотні машин. Людей рятували за допомогою гелікоптера. Рекордний холод насунувся на австралійський острівний штат Тасманія. Зокрема, в столиці Гобарті зафіксували 3 градуси за Цельсієм. Це найнижча за 70 років температура, а ще штат засипало снігом. За словами синоптиків, холодне південно-західне повітря прийшло до Тасманії з Антарктиди. Найбільший у світі оркестр зібрали у столиці Венесуели Каракасі. Скільки музикантів взяли участь у заході та для чого виконували 12-хвилинну композицію? Дивіться в сюжеті. Так у внутрішньому дворику Венесуельської військової академії у Каракасі зустрічали захід сонця. 12 тисяч музикантів зібралися, щоб виконати 12-хвилинну композицію Чайковського, а також, аби встановити світовий рекорд. Грали під керівництвом диригента Густаво Дудамеля. Серед тих, хто долучився до оркестру, були не лише дорослі, а й діти. Найстаршому музиканту 77 років, а наймолодшому – 12. Мета заходу – потрапити до книги рекордів Гіннеса як найбільший у світі оркестр, що виконав не уривок, а цілу композицію. Чимало музикантів уже після виступу зізналися. Спочатку були збентежені, проте відмовитися від такої пропозиції не змогли. Я вперше таке бачу, нам вдалося адаптуватися і все вийшло якнайкраще. Спочатку мені здавалося, що організувати такий захід просто неможливо. Я не розуміла, як і де можна розмістити таку кількість людей. Не могла уявити, як можна диригувати такою кількістю музикантів. Та ви лишень подивіться, що у нас вийшло. Після завершення композиції на подвір'ї Венесуельської військової академії пролунали бурхливі овації. І музиканти, і організатори вітали одне одного з досягненням. Побачити так багато людей, стільки різних облич. Я досі не можу повірити, що стала частиною цього. Мене переповнюють емоції.
Такого у Венесуелі я не бачила, хоча й було страшно. Я запам'ятаю це на все життя. Організатори заходу зазначили, щасливі, що все-таки вдалося втілити мрію. Тепер очікують, коли ж книга рекордів Гіннеса офіційно визнає їхнє досягнення. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». У зоопарку німецького Гільзенкірхена публіці представили трьох новонароджених левенят – Джамілу, Кумані та Малайку. На світ дитинчата з'явилися понад місяць тому і весь цей час були під наглядом ветеринарів. Нині ж вони перебувають біля мами. За словами працівників звіринцю, малята повністю здорові і добре набирають вагу. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.